Книга Дій Святих Апостолів, 7 розділ, 2 вірші. Ми колись роздумували вже над цією темою, але я сьогодні хотів би, я знаю, що це було і дуже давно, і дуже мала кількість людей тоді. Це була одна із вечірніх молитов. Я в захопленні, коли думаю над тим, над цією темою. 7 розділ Дій Святих Апостолів, 59 вірш, звучить так. І побивали камінням Степана, що молився, і казав: «Господи Ісусе, прийми духа мого». Упавши навколішки, скрикнув голосом гучним: «Не залічи їм, о Господи, цього гріха». І промовивши це, він спочив. Амінь. Сідайте, будь ласка. Давайте розпочнемо з запитання, скільки із нас задавались питанням свого предсмертного часу? Скільки із нас думали, як пройде остання година, або остання півгодини, або 5 хвилин перед смертю своєї? На жаль, мало людей думають про це. На жаль, якщо читати десь різні висловлювання, різні свідчення, ми знаходимо, що люди в передсмертні хвилини досить по-різному реагують. На жаль, є й випадки, коли люди, які... На жаль, є випадки, коли люди дуже довгі роки служать Богу, є вірними Богу, а останні хвилини свого життя закінчують не так, як хотілося би. Остання молитва на землі. Так назвав я цю тему, виходячи з того, що ми беремо Степана, його історію, і ми бачимо, що це була остання молитва, якою помолився цей чоловік перед тим, як померти. Це була цікава людина в історії Дії Святих Апостолів, в історії того часу. Цікавість є в тому, що ми сьогодні побачимо. Але давайте подумаємо про себе. Колись одного разу, я не знаю, в якому це часі буде, що буде відбуватися, який буде вік наш. Я не знаю нічого абсолютно і про себе, і ви про себе також. Але колись одного разу прийдеться нам промовити останні слова і останню молитву. На що воно буде похоже? Які будуть звучати останні слова? Степан. Остання його молитва. Це образець на всю історію, на всі віки, на всі покоління. Але ця молитва виходила, знаєте, ми часто дивуємося з населення, яке нас оточує з православного світу, і кажемо: послухайте, люди, які живуть без Бога, на запитання просте, де ви будете проводити вічність, люди не знають, що відбувається і чому, і кажуть: Бог його знає, що буде там далі, як буде, ніхто не знає. Ну, послухайте, якщо взяти середовище івангельських віруючих, взяти нас з вами, знаєте, що навіть і в нашому середовищі, якщо зосередити і сказати, а як, да, ми не знаємо цього, ми не знаємо. Але що буде відбуватись останнє перед самою смертю, що буде останнє? Знаєте, останнє що буде? Останнє буде те, що є сьогодні. Я сьогодні хочу показати дещо, що часто люди думають, що а може повезе буде по-іншому? А може зовсім я стану інший, а може ще? Ні. Треба приймати одну закономірність, і ми зараз підемо далі до дослідження цієї теми. Ким ти є сьогодні, скоріше за все, такий буде твій кінець. Ким ти є сьогодні,
Як ти працюєш над собою, скільки ти виховувався, які твої відносини з Богом, скільки ти з ним зблизився, все це прийде до самого кінця разом з тобою. І ніяких сюрпризів майже не буде. Остання молитва на землі. Дві тези Степана. Коли ми читаємо цей вислів, ми знаходимо, що у Степановій молитві були дві тези. Подивіться на те, як будується цей текст. Побували камінням Степана, що молився і казав: «Господи, прийми мого духа». Це перша теза. І впавши навколішки, скрикнув голосом гучним: «Не залічи йому, Господи, з цього гріха». І промовивши це, він спочив. Ми знаходимо, що у цьому короткому вірші є дві тези. Але ці дві тези відкривають фактично, це є основа наших сьогоднішніх роздумів. У цих двох тезах є величезний глибокий зміст для нас з вами. Що означає перша теза, яку сказав Степан? «Прийми мого духа». Це слова повної впевненості. Це слова абсолютно спокійного переходу. Це слова «прийми мене, бо я йду до тебе». Це повна впевненість, це абсолютний спокій. Це, я би сказав, мрія життя нарешті збувається. Він відходить з землі абсолютно спокійно і абсолютно впевнено. Ну, послухайте, коли побивають камінням, часто в живому тілі ще можуть бути емоції, правда? Ну, хіба це не правда? У ньому ще є дух, він ще живий, він ще зараз спосібний реагувати, діяти, вибачте, обзивати, можна сказати, будь-що, правда? У його тілі ще зараз, він ще абсолютно живий чоловік. Його побивають камінням. І в той час каміння летить в його тіло, вдаряє. Він отримує ці удари, можливо, тече кров, можливо, ще щось. І він вимовляє дві фрази. «Господи, прийми мого духа. Я сьогодні абсолютно впевнено іду до тебе». Це надзвичайно великий урок. Це людина, яка була готова переходити. І неважно, чи це під час побиття каміння, чи це під час чогось іншого, але ця людина готова і вручає свого духа тому, з ким був пов'язаний все своє життя. Прийми мого духа. Як ви думаєте, скільки людей сьогодні можуть сказати ці слова, спосібні сказати ці слова «прийми мого духа»? Богу самому. Я думаю, що невеликий. Чому ми сьогодні маємо таку картину, реально? Чому ми сьогодні маємо таку картину, що люди не знають, куди вони йдуть? Вони не знають, що відбувається з ними. Повна впевненість, повне переконання, повний спокій, повна зосередженість на Бозі, і ось перехід. Оце потрібно навчитись всім абсолютно із нас. Абсолютно кожному із нас навчитись від Степана правильного переходу. Ну, є друга теза. Друга теза звучить: не залічи їм гріха. Не залічи їм, Господи, цього гріха. Чому слова звучать ці зараз так? Повне прощення іншим, повне звільнення, абсолютно. Він відпускає все те, що зробили йому, і що роблять безпосередньо зараз. Він відпускає цей гріх. Як ви думаєте, яка основна причина, чому Степан зараз говорить цю фразу: «Господи, не залічи їм цього гріха, я мушу звільнитись від оцього навіть непрощення або якоїсь ненависті до цих людей, або ще чогось. Я мушу перейти абсолютно вільним». Чому така фраза звучить зараз? Знаєте чому? А я задам вам питання. А коли ще в житті Степан потенційно мав би можливість поправити своє життя, якщо не зараз? А коли він ще може спосібно розв'язати вузли, які він міг би зараз у житті зав'язаними тримати? Коли може настати ще в його житті момент, коли він вдруг захоче всім простити, навіть його кривдникам, які зараз його побивають? Ну, давайте представимо, що він помирає. Він помирає, не відпустивши. Справедливо би навіть огнівався. Справедливо, бо його побивають зараз каміннями. І в цей час
Він розуміє, що останні хвилини його життя – це остання можливість відпустити всім, що коли хто-небудь йому робив. Почому? Тому що після смерті ніхто, ніщо більше не поправляє. Правда? Чи спосібні ми усвідомити, що поправляти можна щось лише за земного життя? Лише тут, і навіть якщо це буде остання хвилина, то її треба використати для того, щоб поправити все, що не так ще у нашому житті. Чому? Бо після смерті поправляти не дано уже людині право. Що заявляв Христос у цьому відношенні? Що заявляв Христос у цьому відношенні? Син людський має владу прощати людині гріхи. Коли? На землі. І зауважте, як тільки земля залишається позаду, простити і попросити прощення не буде вже можливості ні у кого. Не можна буде комусь простити і не можна у когось попросити прощення, тому що земля залишилась позаду. І висновок такий. Все, що маєш, розв'язуй тут, навіть якщо це останні 5 хвилин. Перед своєю смертю. Степан, коли він говорить, прийми мого духа, це повний абсолютний спокій, коли він переходить. Він розуміє, до кого він іде. Но коли він говорить, що не залічує їм гріха, тому що цей гріх у даному випадку, гріх не тільки перед Богом, а перед ким ще цей гріх? Перед Степаном. Це несправедливе, це побиття самого Степана. Він розуміє, що якщо він відійде, ці люди... Можливо, вони колись покаються. Можливо. Тому що один із тих, хто стеріг одежу, цих, хто побивали, був хто? Апостол Павло. І він бачив це дійство. Він був, напевно, повний гніву на той час. Повний оцієї, знаєте, жаги помститись. Бо таким він був, так Біблія про це говорить. І Степан розуміє, що він відійде, і ці люди залишаться в провині перед ним. І відпустити вони вже не, абсолютно вже не можна буде. Тому питання, чому Степан, відходячи, відпускав гріхи кривдникам, це питання досить важливе для нас сьогодні. Тому що він розумів, що відпущення тільки на землі. Давайте перевіримо себе, свій стан сьогодні. А можливо, у нас є зав'язані вузли. І ці вузли можна тримати довго. Ці вузли можна тримати роками. І я знаю, що це не секрет, але в історії навіть нашого братства Буковини є такі, ну, на жаль, історії, але вони були і резонансні, коли люди, можливо, впливові, можливо, відомі, вони досить довго не могли одні з одними якось знайти якусь спільну мову. Послухайте. Треба розуміти, якщо в даному випадку ця коротка історія говорить про Степана, і вона вчить нас, що поки ще живий, розв'язуй все, що, можливо, колись ти нав'язав, з ким, неважно, один з одним, проти сусіда, проти ще когось, будьте вільними людьми, відпускайте. Відпускайте, бо можливості може і не настати, щоб відпустити, і тоді буде недобре. А тепер саме ключове питання, а чому таким був Степан і чому такі є дві його сильні фрази в історії? І я скажу, що от те, що зараз я запропоную для вас, це дуже сильна річ. Це дуже сильно. Я для себе знаходжу це саме сильне і важливе домашнє завдання для свого життя. Подивіться на те, ким був цей муж взагалі. Сьогодні ми слухали характеристику Корнелія, його життя, яким воно було, його вплив, як цей вплив поширювався на ближнє оточення, на інших. І це прекрасний був приклад. Подивіться на характеристику самого Степана. Пам'ятаємо дві речі, дві тези, які він сказав. Ці дві тези виходять від того, яким було його життя. Ці дві тези не може сказати будь-хто, повірте, це не слова пусті, це не слова якихось там емоцій, страх, і от все це помножено на останні хвилини, і от Степан тут вдруг так і висказується. Ні, ці дві тези
ці дві тези говорять про те, ким було його життя. Шостий розділ, почнемо з третього вірша. Що сказано про Степана насамперед? Коли ми читаємо шостий розділ, то повстало питання: отож, браття, виглядіть з-поміж себе сімох мужів доброї слави, повних Духа Святого та мудрості, їх поставимо на службу. Що насамперед про Степана ми знаходимо? Насамперед про Степана ми знаходимо, що це була людина доброї слави і людина ідеальної репутації. Я не знаю, скільки із вас знаходили у притчі Соломона. Є одне місце. Я залишу це домашнім завданням для вас. Там є написано: добре ім'я – це спадок. Це найкращий спадок, який можна залишити. Добре ім'я – це найкращий спадок, який ти можеш залишити. Я, можливо, не процитував біблійним текстом, але я знаю його добре зміст. Я недавно слухав проповідь на англійській мові про добре ім'я – спадок. Найкращий спадок, який можна залишити. Це добре своє ім'я. Подумайте, які імена ви залишаєте сьогодні. Якими запам'ятають вас люди? Степана – ми запам'ятали, що це була людина доброї і ідеальної репутації, муж доброї слави. Ви думаєте, він був мужем доброї слави у середовищі лише 120 людей, послідовників Ісуса Христа? Ні. Ми знаходимо, що він був муж доброї слави абсолютно в тому оточенні, де він жив. І про нього знали всі, що це ідеальна людина. Це ідеальна репутація. Окрім того, написано, що він був повний духа і мудрості, тобто він був повний присутності Божої. Ну, я знаю точно, що там, де є добра репутація, це не людський фактор. Там, де є добра репутація про людину, там є завжди присутній Бог. І повірте, там, де є погана репутація про людину, це говорить про те, що там немає Бога. І неважно, як би люди себе не оправдували, як би вони не розповідали, якщо немає імені доброго, про яке добре згадують. Слухайте, в нашій області був такий брат Лисюк. Хто пам'ятає про нього? Ну чому він, брат, помер уже скільки років, помер, а сьогодні між пасторами усіма, хто згадує мудрі поради в рішенні, в конфліктах, згадає брата Лисюка? А чому? Муж доброї слави. І це правда, і його ім'я ще залишиться довго і довго, і буде покоління зростати. Подумайте над тим, який спадок залишаємо ми. Ми залишаємо своє ім'я. Третє, що про Степана сказано, що він був поставлений на службу. А у цьому початку, на початку шостого розділу, ми знаходимо, що це було досить відповідально в Дні апостолів. Це не тільки сьогодні, але і завжди було досить відповідально і поставлено бути на службу. Це готовому потрібно було готовому бути виконувати ті обов'язки, які треба було виконувати. Ну, послухайте, пам'ятаєте, я недавно говорив, я за 10 років служіння свого приблизно з практики побачив, що найкричуща проблема церков нашого століття і нашого братства – це відповідальність. Їй не вистачає. Її не вистачає. Відповідальності в усіх відношеннях. Відповідальності в служінні. Буває, є служіння, є людина, є все, а потім вдруг щось сталося і все. І не вистачає відповідальності. Відповідальних людей насправді дуже мало. Людей, яким можна щось доручити, які будуть правильно все робити і які будуть робити навіть більше, ніж сказав. Відповідальність і обов'язки. Подивіться, ідеальна репутація, повна присутність Божа у цій людині, повної відповідальності і своїх обов'язків. Ну, коли почитати трохи пізніше, то я... Подивіться, і перебували, виберемо на службу, поставимо, ми перебуватимемо завжди в молитві та у службі знову. І всім людям сподобалося за це слово і обрали Степана, мужа повного віри. Що написано далі про Степана? Про Степана далі написано, що цей був муж повний віри і сили, чинив великі чуда між народами. Сьогодні людей чудотворців хватає. Ті, які способні чудити,
Но це не люди, які можуть чудити добрі діла Божі. Я недавно отримав у Вайбері, я не знаю, скільки із вас це читали, я навіть не буду переказувати цей зміст з-за кафедри. Заходили? Де люди почали недавно поклонятись? Чудо сталося велике. Ладно, так і залишив. Ну, стидно просто. Людина повна віри і сили. От на чому я сьогодні акцентую? Віра і сила – це два слова, які не розділяються. Повірте, не буває сильних людей. Людей, які не мають віри. І там, де люди повні віри, там люди повні сили. І ці два поняття взаємопов'язані. Людина повна віри, вона вже і повна сили діяти. А скільки сьогодні сильних людей, на яких можна опиратись, які способні сьогодні стояти фундаментальними такими стовпами в проломі, на жаль, менше, ніж слабких. На жаль, слабших менше. На жаль, навіть і в церкві люди скоріше запишуть себе, кажуть в міру своєї скромності, скоріше запишуть себе у число слабких, ніж у число сильних. І навіть кажуть, а в число сильних ні, бо це гордість. Ні. Стремітеся максимально, досягайте максимально. Розумієте, це не є гордість. І навіть коли кажуть, та ні, я слабенький, то це теж не є скромність. Це фарисейство і безвідповідальність. Тому що коли кажуть, що та я ні, я знаю, я ні. Скоріше все, це не скромність. І людей повних віри і сили сьогодні потрібно зрощувати. І нам потрібно ставати такими. І подивіться, як це виразилось, ці два слова. Виразились у 12-му вірші. Це унікальна річ. І схопили його, і припровадили в Синедріон. І як це була нормальна практика у першому столітті, не тільки у першому, знайшли фальшивих свідків проти нього. І все. Є докази, є свідки, є все. Ну давайте тепер співставимо. З одної сторони сильна у вірі людина, добра репутація, повна Божа присутність, а з іншої сторони є вже свідки, котрі прийшли і мають щось свідчити. І от починається цей дуель, ця зустріч. Як вона виявилась? Шостий розділ ми знайдемо у 15-му вірші. Я прочитаю спеціально з 13-го. Людей попідбурювали і старших книжників, і напавши, схопили його, припровадили в Синедріон. Це ми з вами вже. І також свідків фальшивих поставили, які говорили. Чоловік оцей, богозневажні слова, без перестань говорить на це святе місце та проти закону. Бо ми чули, як він говорив, що Ісус Назарянин зруйнує це місце та змінить звичаї, які передав нам Мойсей. Відбувається дискусія. І казалось би, все. Степан, меншість, Степан один. Ну так настільки цікаво. Коли всі в Синедріоні, хто в Синедріоні сидів, на нього поглянули, то побачили його що? То побачили лице його, як лице ангела. А як так відбувається, що лжесвідки свідчать, напевно, повні гніву і емоцій, різного виразу обличчя, так дивляться, і всі, знаєте, а на обличчі Степана вираз обличчя ангела. Як так стається? Що нема взаємних емоцій, нема абсолютно нічого. Як так може бути? Що в час, коли його звинувачують, в час, коли йому свідчать проти нього, в той час його обличчя сіяє, і його обличчя похоже на обличчя ангела. Як так стається? А от де секрет? Секрет ось де. У Синедріоні лице як ангела, коли його звинувачують. Це тому, що людина повна сили і віри. Це тому, що людина відповідальна, у ньому Бог присутній. Це людина ідеальної репутації. От де є секрет.
Я часто кажу, ми з вами, навіть якщо не хочемо, все одно це така закономірність існує. Ми на своєму обличчі виражаємо внутрішній свій стан. Як би ми не хотіли цього. І, знаєте, я думав раніше, а чому в нашому слов'янському менталітеті ми кажемо, що американці іскусственно улибаються і кажуть, американська усмішка така, ну це таке фарисейство. Слухайте, так мені кажеться, що американська усмішка краще, ніж слов'янська. Мені кажеться, що і одно, і друге краще показати на обличчі те, що є всередині, але показати Бога. І якщо нема, знаєте, як я часто кажу, радійте, співайте і славте обмиті кров'ю Христа. Радійте, співайте. І так ми співаємо. І так буває. І так, і це менталітет наш. Оце є наше слов'янське, рідна кров. Радійте, співайте обмиті кров'ю Христа. Ви пісню, і от радійте. І на обличчі так. Цьому потрібно вчитись. Лице в Синедріоні, повірте, поставте нашого у Синедріон серед них. Яким би було обличчя тоді в Синедріоні? Ну, лице Степанове сіяло. А чому? Тому що він повний віри і сили, він повний Божої присутності. Ну, є ще один секрет. Я от висвітлюю, і нема часу зупинятися. Сьомий розділ починається з 1 по 54 вірш. Степан передає фактично всю Біблію. Якщо хочете знати Біблію в мініатюрі, в сьомому розділі написано від самого початку і до самого кінця. Він передає повністю все, що було. Про що це свідчить? Це свідчить про одне, що Степан добре і дуже добре знає Писання. Він дуже добре знає, що написано, і він дуже добре його цитує. І тепер ми підходимо ще до одного цікавого 55-го вірша. 55-й вірш написано, 54-й мушу прочитати. Як зачули оце, вони запалились гнівом у серцях своїх і скреготали зубами. І от починається скрегіт зубів. Степан чує, так скрегочуть зуби. І от Степан якось на скрегіт зубів має реагувати. Що написано в 55-му вірші про Степана? А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу Ісуса, що по Божій правиці стояв. Коли Степан бачить Ісуса і славу Божу? Ось тут прочитайте. Коли на землі скрегочуть зубами, він бачить небо і Божу славу. От сильна річ. Як я б хотів цього навчитися. Коли на землі багато скреготу зубів, лишнього, людського, я хочу тоді найбільше бачити Божу славу. Це величезне досягнення. Якщо цього досягнути, ти не будеш звертати увагу на людські отакі недоліки, на людські помилки, на людські емоції, на гнів, на все те, що може часто тебе руйнувати. Тому що Степан чує скрегіт зубів, а бачить Божу славу і думає, що з Степаном? Перше, що мав би бачити, по ідеї, Степан, це він мав би бачити зуби, які б, неважно, білі, жовті, які би не були, як вони скрегочуть. Но Степан то зуби не бачить. Степан бачить Божу славу заміж зубів. От як прекрасно. Но часто на землі буває так, що ми, крім супротивника, чи опонента, чи когось того, хто тебе зневажає, більше нікого і не бачимо, навіть не хочемо бачити. В той час треба бачити Божу славу. Коли на землі скрегіт зубів, на небі Божа слава. Но різниця лише в тому, що одні спосібні бачити лише і чути зуби, як скрегочуть, а другі, і небагато таких людей, бачити, що на небі відбувається. І повірте, те, що відбувається на землі, багато хто бачить. І навіть увагу свою, і все починає включатися, і зразу починає мало людей. Задають собі питанням, а що в цей час відбувається на небі? У цій історії, зараз тут, що відбувається на небі? Що небо зараз робить? Коли тут на землі у цій синагозі скрегочуть зубами, що робить небо?
А небо показує, що там відбувається. І показує Божу славу. Подивіться, після такої характеристики, останнє, що можна ще лише додати, бо тому що це досить сильно. Останнє, що можна додати, 8 розділ, 2 вірш. І поховали Степана мужі побожні, і плакали ревно за ним. Це останнє, що про Степана. Остання фраза. Ви скажете, та ж за усіма плачуть. За усіма плачуть, правда? А ні. Я бував так, як і ви бачили. Інколи плачуть сильно, інколи не дуже. А інколи взагалі не плачуть. А інколи думаю, а добре, що вже відійшов. Бо вже на цьому все закінчиться. І так є теж у цьому житті. Люди помирають, хтось тішиться, нарешті вже того вже не стало. От, хорошо. Це не випадково у Біблії написано, що за ним ревно плакали. Тому що вони втратили, подивіться, який муж у житті ранньої церкви втратити таку людину, це було втратити багато. Це було дійсно, втратили величезну людину. І людину, через яку Бог діяв, і людину, в якій було достатньо сили, і людина, яка добре знала Писання. Більше того, від людини цієї можна було навчитись, як правильно вести себе, коли є конфлікти. Або коли є якісь непонятні ситуації. Повірте, що коли приведуть в синагогу, і там фарисеї, і весь Синедріон задає різні питання, і скрегочуть зубами, ну як ти можеш проповідувати про цього Ісуса? І бачити в цей час небо, я би навіть хотів бути десь поруч цього чоловіка. І вчитися, і бачити його ще в багатьох різних історіях. Небагато є людей у мене, є люди, я думаю, що і у вас так. Є люди, яких ми маємо десь за авторитет, або десь за приклад. І от хочемо вчитись від них, якщо є такі. Я думаю, що є завжди такі люди. І хочемо десь побачити, як в цій історії, як в тій історії, як там. Але тепер ми повертаємося до двох фраз. Дві фрази сказав Степан у своїй молитві. Він сказав, прийми мого духа. Для того, щоб бути впевненому, подивіться, яка повинна бути характеристика життя нашого. Для того, щоб колись, коли настане час переходу, не було нічого, лише була повна впевненість і казати, Господи, нарешті настає повна і всеціла гармонія з Тобою. Це можливо лише за умови так прожити, як прожив Степан. І друга, коли не залічує гріха, ми думаємо, що ж він так, як він настільки сильно в цей час, коли летять каміння в його сторону, він відпускає ці гріхи? Повірте, в його житті він скрегіт не один раз чув. Скрегіт в його адрес. І він в той час дивився, що на небі відбувається. Що небо робить в цей час? Остання молитва на землі Степана – це приклад на всі віки і покоління. Тому я хочу, щоб ми з вами для себе добре на своєму серці записали три речі. Три речі, які необхідні для нашого життя. І перша з них звучить приблизно так. Основуючись на цій історії – і на характеристики Степана ми бачимо, молитва є такою, ким ти є сам, бо часто молитва виливає внутрішній стан душі і серця. Молитва – це вилив душі. І повірте, що молитва є такою, ким ти є сам. Ви скажете так, тут можна багато побачити різниці. Є люди, котрі гарно моляться, але не, такими насправді не є. Ні. Молитва – не треба великим бути експертом, щоб побачити, що виливає людина з своєї душі. Ми бачимо закономірність. Молитва є такою, ким ти є сам. І ким був Степан у даному випадку? Так і молився. Був повний віри і доброї слави, і сили Божої. Так і молився. Молитва виливає внутрішній стан душі і серця. Молитва виливає те, що всередині в людини. Другий висновок, який ми бачимо, він є очевидний з цього.
Муж, повний віри і сили, про це ми сказали. Він же повний прощення і терпіння. І повірте, що ці два поняття неможливо розділити між собою. Муж, повний віри і сили, він повний прощення і терпіння, бо віра і сила дають багато любові навіть до своїх вбивць і кривдників. І той, хто каже, що він повний віри і сили, якщо він повний віри і сили, він буде повний любові і прощення. І той, хто є повний віри і сили, він буде повний і всіх якостей інших. Всіх якостей, які на практиці нам потрібні в житті. Він буде повний всього. Якщо він повний віри і сили, він буде повний і прощення, і любові. Каже, все в мене є, ні одного не вистачає. Я пам'ятаю, колись один викладач приїхав в інститут, ми вчилися, і молоді студенти, неопитні, недосвідчені, перше питання, він, по-моєму, викладав Галатів чи що там. Каже, плід Духа Святого, хто знає на пам'ять? Ну, знають, дехто розказали, знають. Скільки є? 9. Хорошо. Візьміть ручки і напишіть, скількох із вас вам не вистачає. І всі взяли ручки і читають так. Це є, у мене це є. А, цього не вистачає. Написав, хто готов до відповіді? Той каже, я. Скільки в тебе є, скільки тобі не вистачає. Я думаю, у мене 5 плодів Духа є, і мені не вистачає 4. Хорошо, сідай, 2. Ти скільки? Той каже, все є, одного не вистачає, сідай. Хорошо, понятно. Ще, і в кінці каже, якщо у вас є Дух Святий, і у вас є Дух Святий, то він у вас має все. Якщо у вас нема Духа, ви не маєте нічого. І не рахуйте, що у вас 5 є, 4 нема. Не буває такого. Не рахуйте, що у вас 7 є і 2 не вистачає. Є те. О, цього не вистачає. Любов, довготерпіння, це все є. О, чого не вистачає? Ага, стержливості. Так не буває. Там, де є дух, у цьому випадку те саме. Муж повний віри і сили. Він повний прощення і любов. У ньому буде все, якщо він повний віри. І третє, що ми очевидно тут бачимо. Перехід із землі на небо для одних – це крок у повну невідомість, а для других – це очевидний краєвид та вхід у Божу красоту. Як мені подобається кінець Степана, коли він говорить «Прийми мене». Я бачу твій краєвид уже. Я бачу вже те місце, у яке я так давно мріяв увійти. І ось нарешті це місце відкрите переді мною. Нарешті вже те, про що я говорив, про що я молився, про що я проповідував, нарешті переді мною вже це все привідкрито. Перехід із землі на небо для одних – це крок у повну невідомість, а для других – це очевидний краєвид та вхід у красоту Божого Царства. А для нас сьогодні з вами перехід очікуваний. Куди? Це невідомість? Чи це омріяний краєвид, в який ми маємо перейти? І якщо це омріяний краєвид, це саме правильна дорога. Про небо так багато співають, про небо так багато говорять. Про небо так багато... І все одно недостатньо слів людських, недостатньо пісень, недостатньо віршів, недостатньо, щоб оспівати і передати все те, що там є. Но мушу сказати останнє. Для багатьох людей, навіть церковних людей, я не ображаю цими словами, коли говорю церковних людей, перехід для одних – це є невідомість. І ця невідомість тільки тому, що щось не так сьогодні в житті. Я раніше думав, чому американці усі, майже незалежно від формату служіння, незалежно ні від чого, вони завжди будь-яку зустріч закінчують питанням, а якщо ви сьогодні помрете, куди ви підете? Я думав, так у церкві це вже ж не так вже й можна і повторювати кожну неділю. Всі віруючі, всі члени церкви, ми всіх знаємо.
вони продовжують і продовжують і продовжують. І я переконаний, це правильно. Знаєте чому? Багато людей, приходячих в церкву, інколи не впевнені у своєму правильному переході. І для них перехід – це крок у невідомість. Це треба ісправляти сьогодні. Це треба ісправляти сьогодні. Цей крок не має бути кроком у невідомість. Цей крок має бути крок в омріяний краєвид, який відкривається, який є фінальне досягнення нашої мрії. Давайте ми сьогодні перейдемо зараз до молитви. Я із цього всього, що сьогодні ми думали, маю декілька речей, за які ми зараз будемо молитися. Насамперед, на прикладі Степана, ми бачимо, що Степан за свого життя, навіть якщо це останнє, він розв'язував все, бо розумів, що після переходу він не буде мати можливості щось розв'язувати. Він відпускав. Просили прощення у нього, не просили. Очевидно, на цій історії у нього ніхто не звернувся і сказав: Степан. Ну він відпускав для того, щоб вільному йти далі. Він відпускав. Саме по цій причині в Колосян, по-моєму, написано: прощайте самим, хто скаже фразу? А? Самим собі. А далі що написано? Якщо хтось має на когось. А кому прощати? Прощайте собі, якщо хтось має на когось оскарження. Це глибокий зміст. Зробіть себе вільним і відпустіть. Нехай Бог благословить нас. І сьогодні подумайте, чи для вас майбутнє залишається ще невідомістю. Якщо невідомістю, сьогодні я зроблю призив до покаяння. Зараз після молитви буде пісня. Можливість зробити крок до Бога сьогодні і в першій проповіді. І сьогодні я на цьому акцентую також. Зробити крок і отримати повну впевненість. Станемо на коліна і помолимось. Амінь.